Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні до вашої уваги брифінг представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тема сьогоднішнього нашого брифінгу – це події у Вінниці, які відбуваються там протягом останніх днів і стали надзвичайно резонансними в загальноукраїнському контексті. Навколо цих подій величезна кількість маніпуляцій, відвертих пересмикувань, відвертої брехні. Тому сьогодні ми хочемо розставити всі крапки над «і» в цій ситуації. І саме тому сьогодні до Верховної Ради України прибув Олексій Фурман. Він є народним депутатом України 7-го скликання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І він є головою Вінницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І він, як безпосередній учасник всіх тих подій, як очевидець, він розкаже, власне, правдиву ситуацію, яка відбувається в Вінниці, для того, щоб суспільство знало правду і суспільство усвідомлювало, що сьогодні в Україні, на жаль, особливо на місцях, є спроба повзучого реваншу контрреволюції, повзучого реваншу недобитків партії регіонів, і саме протистояння цьому реваншу є основним змістом подій в місті Вінниця. Тому передаю слово Олексію Фурману. Шановне товариство, дуже дякую за увагу. Сьогодні я вас проінформую, які реально події проходили і проходять в Вінниці. Саме для того, щоб суспільство знало, як реагувати на це. Ну, перш за все, почну спочатку. Тобто в суботу, 6 грудня, мала відбутися сесія обласної ради, де колишні регіонали, а їх 38 чоловік, і їхні сателіти, це фракція «Совісті України» і «Єдності», хотіли зняти голову обласної ради Свитка, якого висунув Майдан на цю посаду, якого законно обрали депутати обласної ради. Ну, розгортались події слідуючим чином. Тобто, підходячи до облради, я вже побачив в дворах на вулиці архітектора Артинова пару бригад тітушок, які стояли. Чому саме все почалося, чому саме регіонали хотіли зняти Свитка? Ну, перша причина – це те, що саме Свитко за півроку свого на своїй посаді він почав розслідувати зловживання, які саме робили депутати-регіонали, чиновники, які входять в депутатський корпус. А саме він почав розслідування це зловживань з дерибаном землі, з дерибаном комунальної власності, з дерибаном бюджету. Ну і звичайно, що в силу того, що він це почав активно робити, тобто такий от демарш був. Зібралося спочатку, ну, по-перше, я хотів пройти на сесію обласної ради, показуючи посвідчення депутата 7-го скликання, мене не пропустили. Починалося все з того, що коло 150 чоловік стояло коло сесії обласної ради, коло будівлі. Після того, як почалася сесія, кількість людей почала збільшуватися і збільшуватися. Ну, вразило те, що стояло 4 ряди міліціонерів, а передній ряд – це був ряд тітушок, які всіляко провокували. Плюс до того, ще тітушки були саме в толпі мітингувальників, які всіляко намагалися спровокувати ту чи іншу ситуацію. Після того, як людей не почали пускати на сесію, люди, звичайно, почали прориватись. Кількість мітингувальників була коло 600 чоловік. Ну, по-перше, хочу замітити, що згідно Конституції України, тобто громадяни України можуть бути присутні на сесії обласної ради. Мало того, подали заявки на присутність на сесії коло 300 чоловік. Тобто всі ті, хто хотіли саме відвідати і подивитися, як реально розгортається стан на сесії. Ні одного з активістів, ні одного з протестувальників на сесію не пустили, хоча заявки були зареєстровані вчасно і було розпорядження голови обласної ради на те, щоб саме людей запустити. Після того, як почали виникати ці сутички, після того, як застосувала міліція сльозогінний газ, звичайно, що люди почали прориватися. Ну, серед заїжджих чоловік от було, є багато
коментарів про те, що це були люди заїжджі. Да, дійсно було 14 чоловік, це з Хмельниччини, це козаки, причому з них було 3 дівчини. Решта людей, це яких я знаю не один рік, з якими я пройшов Майдан, Революцію Гідності, які були і тут, і в Києві на Майдані, і в Вінниці на Майдані, тобто ніяких бойовиків, ніяких там заїжджих, ніяких штурмовиків, звичайно, не було. Людей обурило те, перш за все, що за 6 місяців після революції ніякої люстрації в області фактично не відбувається. Чиновники як брали хабарі, так і беруть. Чиновники як блокували нормальну роботу, так і блокують. Тобто фактично це був демарш контрреволюції. Ну, звичайно, що мас-медіа сьогодні робить повну маніпуляцію свідомості громадян, намагаються все це по-іншому висвітлити, намагаються це по-іншому все преподнести. Ну, саме сьогодні відбулася сесія, тільки закінчилась, Вінницької міської ради, де, на превеликий жаль, депутати на чолі з секретарем міської ради Моргуновим, який був ініціатором цього всього, в якого в кабінеті, кого це все проходило саме, тому що, за моїми даними, саме ці регіонали там збиралися в нього напротязі перед сесією за 2 тижні разом з губернатором, разом з головою ОДА Олійником. Тобто вони там саме чинили цей заколот. І сьогодні ситуація на Вінниччині зовсім стабільна. Сьогодні всі вічі проходять в рамках законодавства. До речі, повинен сказати, що протестуючі, які зайшли на сесію, вони в 4 години вже звільнили приміщення, нічого вони не поламали, нічого не потрощили, ніяких захоплень, захватів, кабінетів не відбувалося. Просто це, кажу, що це чергова спроба реваншу регіоналів на чолі з головою обласної державної адміністрації Олійником, який, на превеликий жаль, не виправдав сподівання людей, який був учасником, так як і секретар міського ради Моргунов, учасником цього заколоту. І мало того, просили, щоб запустили б хоча 15 чоловік, 20 активістів на сесію. Цього не було зроблено. Один з активістів підійшов, зайшов в кабінет голови облдержадміністрації і попросився, сказав, що дуже велике напруження внизу, з проханням запустити його на сесію, цих людей 15 на сесію. Він сказав, що ніякого запуску людей на сесію не буде, а міліція буде діяти згідно посадових інструкцій. Сьогодні ситуація на Вінниччині стабільна, збирається миролюбиве віче, де висловлює ті чи інші побажання. До речі, вчора у нас був командир Айдару Мельничук, який разом з мітингувальниками підписали ряд вимог. Тобто було звернення до президента України, представників громадських організацій Вінниччини, активістів, де було висунуто 4 пункти. Ну, звичайно, що пункт – це відставка голови обласної державної адміністрації Олійника, це відставка начальника ОМВС області Ігоря Моренця, який фактично спричинив цю ситуацію і не діяв, а також здійснити перевірку діяльності засобів масової інформації, інтернет-ресурсів та їх власників на причетність до їхньої співпраці з іноземними спецслужбами в частині розповсюдження недостовірної інформації про створення так званої Вінницької Народної Республіки та обрання народного губернатора. Ніякої Вінницької Народної Республіки не створювалося. Це груба провокація, яка сьогодні підігрується регіоналами, міською владою і обласною. І поки є Свобода, Всеукраїнське об'єднання і політична сила в Вінницькій області, ніякої Вінницької Народної Республіки на Вінниччині не буде. Дякую. Дякую, шановні друзі. Якщо є запитання? Можна? Степан Філіпчук, «Українське слово». Будьте шановні, чи не вважаєте ви, що це був недогляд Міністерства внутрішніх справ і, зокрема, управління міліції Вінницької області? І чи будуть якісь санкції проти тих, хто допустив отой реванш, оту республіку, яка звучить? І ще прохання, коли говорите регіонали, то бажано додавати
і їх спільники. А спільники завжди мають нести половину кари, як це юридично оформлено. Ну, звичайно, це був недогляд у МВС області. Ну, перш за все, мене вразило, я навіть за часи правління Януковича такого не бачив, такий дивний бутерброд, де стоять три ряди міліціантів і четвертий ряд тітушок в спортивній формі. Тобто це мене, по-перше, дуже здивувало. По-друге, це те, що фактично була провина начальника міліції, що він дав команду не запускати людей саме на сесію. Він пішов на зговір з цими колишніми регіоналами, з міською владою і з обласною, яка саме хотіла зробити цей демарш. Що стосується саме другого запитання відносно контрреволюції в майбутньому регіоналам, то сьогодні Вінницький Майдан зробить все для того, щоб його, звичайно, не було. Тобто це, звичайно, буде в мирних методах. Сьогодні Майдан просить про те, щоб президент України Петро Порошенко, який є законно легітимно обраний, прислав кандидатуру губернатора, яка буде співпрацювати з Майданом. І сьогодні голова обласної ради Свитко формує більшість, він переконує тих людей, регіоналів, тобто про співпрацю, тому що сьогодні відбувається. Вони звинувачують Свитка в тому, що він не проводить сесію, але депутати просто ігнорують цю сесію, вони не приходять на сесію. Добре, які ще питання? Радіо Свобода, скажіть, будь ласка, які є думки щодо формування бюджету і яким чином ми будемо скорочувати дефіцит бюджету в 2015 році? Дякую. Ну, я, чесно кажучи, у нас трошки інша тема прес-пойнту, але якщо вас цікавить це питання, то мені здається, найголовніший спосіб скорочення дефіциту державного бюджету – це створити ситуацію, коли великий капітал нарешті почне платити податки і наповнювати цей бюджет, чого досі не відбувається. І досі працюють вивози грошей в офшорні зони, досі працює монополізація економіки. І саме на ліквідацію цих шкідливих явищ спрямовані перші законопроекти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які ми зареєстрували зараз в парламенті, і вимагаємо негайного їхнього прийняття. Дякую. Затенко Сергій, вісник молодих лідерів Києва. У мене таке питання до вас. От на скликанні минулої Верховної Ради, коли люди говорили російською мовою, ви скандували українська. Зараз в уряді присутні люди, які з інших країн приїхали. Як ви ставитеся до цього? Яка ваша позиція? Щодо уряду іноземців чи щодо мови? Щодо уряду, які не мають відношення до нашої країни взагалі. Ми вже висловлювали свою позицію з цього приводу. Ми вважаємо, що тут є значний елемент показухи, тому що для того, щоб реально боротися з корупцією, треба приймати ті закони, які будуть реально цю корупцію знищувати. Наприклад, відмінити угоду з Кіпром про подвійне оподаткування, або ввести прогресивний воєнний збір для того, щоб олігархи платили гроші в бюджет на армію і так далі. На жаль, цього не робиться, і в цьому є основна причина корупції в Україні. А те, що іноземці, ну, мені здається, це певний елемент піару, і найголовніше полягає в тому, що потім, якщо раптом у них не вийде, то через півроку можна вийти і сказати, що дивіться, навіть іноземці не справились, корупція в Україні вічна, тому нема сенсу з нею боротися. Ми, звичайно, дуже скептично до цього ставимося. Вважаємо, що не треба займатися такими пафосними кроками, а треба реально боротися з корупцією. Дякую. До речі, я ще один хочу факт ганебний по Вінниці додати. Вчора був мітинг бюджетників саме в робочий час. І прикро те, що вчора сили Майдану хотіли зібрати прес-конференцію в обласній раді, і був дзвоник, ніби обласна рада замінована, тобто на два мала бути прес-конференція з журналістами. І типу розмінували без 3 хвилин 2, і значна частина журналістів, які не прийшла на сесію. Тобто і журналісти, які сьогодні є в підпорядкуванні власності міської ради, тобто чиновничків і чиновничків обласної ради, вони просто викривляють інформацію. Але бюджетники, які прийшли на вічать, яких типу зібрала міська рада, вони викрикували, що їх зігнали туди, і виступали навіть відео в Ютубі про перерозпуск Верховної Ради. Тому це, так демократію ми не зробимо. Товариство, якщо немає запитань,
Панове, якщо запитань немає, дякуємо народним депутатам. Побачимо. До побачення.